Від давніх скифів і до подій у сучасній зоні АТО. Виставка, яку створили при навчальному закладі, охоплює всі часи і робить зупинки на подіях, коли українцям припадало доводити свою бойову славу. Наочні уроки історії, які тут представлені, ілюструють експонати невеликої цінності, екземпляри, яких багато. Та зібрані разом вони говорять про минуле. Ті, хто живе на території нашої країни, наверное, взагалі в світі, абсолютно не знаємо своєї історії. Ми можемо ходити під ногами і, извините, пнути ногою щось, а це на самом деле буде там кремнєвий наконечник від стріли. От я много раз знаходив скрипки, которыми наші пращури виділювали шкури, а хтось не бачить цього і просто бачить в цьому камушек. 80% експонатів родом саме з Дніпропетровської області. Частину з них навіть нещодавно принесли мешканці. Цвяхи знайшов чоловік, купаючи город. Зацікавився, довідався. Сотні років тому ними забивали хатні дошки. Тепер цвяхи тут, у музеї. Подібних цікавих експонатів багато. Крізь епізоди двох світових воєн організатор проводить глядачів у сучасність. Остання сторінка історії ще не дописана. На стенді – експонати з зони АТО. Їх переважно збирав пан Кирило. Уламки набоїв, частки зброї, а ще особисті папери. Блокпоста того, карточка огня, которая здесь представлена, его уже нет, то есть он перемещен, да, в другое место. Это уже ныне является освобожденной территорией. То, что являлось, имело гриф секретности, это документ с позывными различных органов, организаций, командиров различных уровней, да, но поскольку как бы проводится постоянно перекодировка и смена позывных, дабы сохранить секретность, эти позывные уже тоже являются недействующими. Виставка існуватиме при університеті на постійній основі. Її можна відвідати будь-коли. Та це не єдине призначення залу. З березня порожні стільці займуть студенти. Музей перетвориться на аудиторію, де вчити історію будуть наочно. Не просто на картинках або на словах розказувати учащимся о том, що відбувалося, а непосредственно показувати предмети і бита, і воїнські предмети, і исторически наглядные материалы. Кроме этого, здесь будут использоваться интерактивные формы обучения, то есть с помощью электронных носителей будет доводиться информация. Експозицію доповнюватимуть постійно, аби не лишати білих плям на полотні бойової слави українців. Алевтина Варава, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.